ефективно нищити ворога та при цьому залишатися непомітними для засобів контрбатарейної боротьби супротивника. Рада оборони Кривого Рогу передала артилеристам 43-ї окремої механізованої бригади мобільні реактивні системи залпового вогню, які місцеві майстри створили на основі звичайних позашляховиків. Як пекельні машини допоможуть нищити ворога, бачили наші регіональні кореспонденти. Криворізькі майстри навчилися робити міні-реактивні системи залпового вогню. Створюють їх на основі звичайних позашляховиків та трофейних бойових машин «Град». Тож вони мають кращу прохідність та не такі гучні, як оригінальні РСЗВ на шасі «Уралів» та «Зилів». А ще прості у використанні. Звод до стрільби готов! Щоб підготувати до бою таку мобільно-реактивну систему залпового вогню, достатньо кількох хвилин. Наприклад, йде команда до бою. Першим чином ми виставляємо лапи. Це фіксує машину, щоб не було розкачки під час стрільби. Дуже зручно придумали майстри. Викидується лапа і готова. Далі розфіксовується пакет з походного положення в бойовий. Знімається за стопору і підйом вертикальних та горизонтальних кутів. Дуже швидко машина наводиться в ціль. Майстри охрестили саморобні РСЗВ партизанами. Кажуть, стріляють вони стандартними ракетами від градів. Дальність ураження до 20 кілометрів. Систему можна перезаряджати вручну, а снаряди підвозити звичайними пікапами. В будь-якому виді бою мобільність дуже важлива. Навіть звичайний стрілець, який займає позицію оборони, зробивши декілька пострілів, якщо він хоче далі жити, воювати, він має змінити позицію. А якщо ми кажемо про артилерію, вона постійно має рухатись. Позашляховики, які мають високу прохідність, високу швидкість, як на шосейних дорогах, так і в полях. Такі пекельні машини створюють майстри місцевих підприємств. Усі витрати з благодійних внесків меценатів, які спрямовує на озброєння українських захисників Рада оборони Кривого Рогу. Ще не в промислових масштабах, але вже десятки штук виготовили отаких з трофейних розбитих градів та з пікапів. Такі невеличкі гради, які вже виявили свою дуже високу ефективність. Три мобільні РСЗВ Рада оборони Кривого Рогу передала бійцям 43-ї окремої механізованої бригади. Хотів подякувати за ці пекельні машинки. Я думаю, що скоро вони послужать на користь нашої батьківщини і принесуть подарки нашим ворогам. Вже незабаром ці нові спецавтівки вирушать на фронт нищити ворога та здобувати Україні перемогу. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Дніпропетровська область, 5 канал. Чистий одяг навіть в окопах. Запорізькі волонтери придбали для українських військових автономний пральний комплекс. Такі установки є на озброєнні армії США і забезпечують чистим одягом великі підрозділи. Наразі триває випробування та налагодження всіх агрегатів, щоб уже за кілька діб комплекс вирушив на передову. Як працює американська мобільна пральня, розповість Денис Розенков. Трохи незграбний ззовні, але дуже потужний усередині. Запорізькі волонтери тестують мобільний пральний комплекс, розроблений спеціально для використання в умовах бойових дій. Тут є пралка, далі йде у нас центрифуга для вижиму білля і ще один бак у нас сушилка. Все, в полі розвертаємо, заводимо генератор від дізеля, можемо прати. Комплекс придбали в Америці. Такі установки стоять на озброєнні армії Сполучених Штатів. Називається він Laundry Unit N85. Ми свій час його придбали на аукціоні Об'єднаних Сполучених Штатів. Привезли його, відновили, модернізували, встановили згідно наших вимог нашої електрики, бо тут 110 вольт. От, зробили його в двох режимах – під'єднання зовнішньої електрики і автономний. Ця пральна установка розрахована на обслуговування великої кількості військовослужбовців. Лише за одне завантаження комплекс здатен випрати близько 100 кілограмів одягу, спальних мішків чи матраців. Важливо прати саме великі речі. Це спальні мішки, це великі об'ємні речі. Це команда виходить на злагодження, вона перестиралась. Зимній одяг, бушлати і все інше ми не попрасуємо в звичайній пральній машинці. А тим паче не висушимо. Тому що зимовий одяг і спальні мішки треба висушеними віддавати бійцям. Старт! О! Зробила клапа!
Обслуговують роботу мобільної пральні 3 людини. Військовослужбовець Антон саме намагається опанувати іноземну техніку. Складності в тому, що треба брати і навчатись. Складності, якщо є бажання, то немає. Мені подобається дана техніка. Дуже продумана, дуже просто і дуже ефективно вона працює. За словами волонтерів, цей пральний комплекс найближчими днями вирушить до одного з підрозділів українських армійців, які воюють на Запорізькому напрямку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал. Лікарі не давали шансів на життя, та у нього були інші плани. У Львові поставили на ноги військового з уламковим пораненням головного мозку. Він був паралізований та втратив мовлення. Та після низки операцій та декількох місяців реабілітації тяжкий пацієнт почав повертатися до звичного життя. Ділиться воєнними історіями із рідними та виходить на прогулянки. Про нестримну жагу до життя дивіться далі. Початком повномасштабного вторгнення 28-річний Роман Ковалюк залишив професію кухаря та встав на захист України. Воював на Донеччині. Півроку тому під час бойового чергування товариш військового наступив на ворожу міну і загинув на місці. А Роман, що був поруч, зазнав численних поранень. Він загинув, я залишився живий. Я пам'ятаю, як я лише як я впав. І все, я навіть у мене шум ухвухав серйозний. Я навіть не міг думати за нього. Один з уламків міни застряг у лівій півкулі мозку. Хлопця врятували побратими, які вирушили на пошуки товаришів після того, як з ними зник зв'язок. Не одразу зрозумів, що це вони. Я спершу думав, що це москалі. Ну, в мене на такий випадок була граната, але я почув свого побратима, і це мені врятувало життя. Побратими доправили пораненого до Дніпра, де хірурги видалили уламки міни та численні уламки кісток. Ще деякий час Роман перебував у столичній лікарні на штучній вентиляції легень. Лікарі казали, шансів вижити мало. Та невдовзі Роман прийшов до тями, хоча й був паралізований. Згодом його перевезли до Львова у новітній центр незламні. Відпрацьовували більш самостійне пересідання на крісло колісне і на ліжко, щоб його мамі було легше за ним доглядати. Почали відновлювати стояння і по мірі можливості почали відновлювати ходьбу. За декілька місяців тяжкої та болісної реабілітації хлопець встав на власні ноги. Наново навчився ходити та говорити. Є успіхи. Я спочатку не міг навіть говорити, не міг. Мене повністю права сторона була паралізована. Про те, щоб ходити, не йде мова. То зараз я вже говорю, функціонує рука. Роман поступово йде на поправку. За день може пройти до 2 кілометрів. Лікарі приголомшені результатом та переконані. Найперше, що мотивує хлопця – жага до життя. Анастасія Ярмоловська, Львів, 5 канал.